Друзі, всім привіт! Продовжуємо фермерське діло на карті Горбані. І так, останній етап – це вдобрення, і це останнє у нас поле. Все інше вже засіяне. Так, тут у нас все чудово. Так як тут був пастернак, який я переорав, то в нас, в принципі, навіть і вдобрювати не прийшлось. Сівалка раз внесла добриво, і так якби попередній раз теж було. Так, це 150-й це поле довдобрює. З тої сторони добриво внесене на тому іншому полі. Хочу побачити, що є 600 літр. Ну таке. Я ще закинув пару каністр в опирскувач, щоб пришвидшити справу, бо потім будемо продавати нашу сою. Зовсім скоро. І купувати новий бомбезний комбайник. Ну як новий. Він невеличкий. Так. Чи десь треба. Тут хіба щось видно зверху? А нічого тут не видно. Так, у нас тут одобрено 100%. Бо там по кругу один круг пройшовся, те 150-й. Потужно. Скільки в нас виходить? В районі 25 гектарів гречки. 25 гектарів. Куплю комбайна. Ну і ще, звісно, додатково прийдеться взяти Дондонича, можливо щось інше в оренду. Але нам вже треба буде дійсно купити на постійній основі комбайна, якого саме, новий мод, він мені дуже сподобався, прикольний, потім покажу. Головне, підписуйтесь, пальці вгору і на дзвіночок натискайте. Дзвіночок це саме головне. Щоб не пропускати відео, стріми. Да, довго. У нас Марк мене так і далі бісить. Дивіться зверху. Зверху щось дай трошки видно. Де пройшов з лінії. Я ще хотів вам показати на рахунок графіки. Ну я не знаю, зараз гляните, заціните, в коментарях напишете, як воно вам. Ну, з якоїсь сторони непогано, але як чуть темніє, графіка стає, скажімо, темно занадто, багато де пересвічує. Ні, треба поставити ту, що була. Скажемо, мій шейдер, мій, бо я його з нуліка настроював. Так, що там зверху, щось видно. Яка буде врожайність, важко представити. Єдине, що в нас з бункерами теж, не знаю, може тут поставити ще бункери на моєму майданчику новому. Я думаю, це б не помішало. Але звісно, да, там з бункерами. Забавно, трактор поїхав. Ну, це дуже дорого. Да, таке, тільки отаке, дешево. Так, що тут пише? Beer, potato, carrots, па. Поняв.
Оу, щит. А як це так? А чому вже пустий? Та не могло бути, що я сюди заїхав. Бачите, як прям час. Какашка. Він чогось доброго. І він оказує на всіх газах, значить папер. Вон що прикол. Добре, купимо зараз каністри. Ось такі. Прискавка виходить дорого. Занадто дорого. Так, а це 105-й вже близенько. Що, зараз ще чуть-чуть. За два куба добрива там щось майже 100 тисяч гривень. Два куба в цю пирскавку, я не знаю, наскільки їх там хватить. Так, я щось тут не бачу. Де я там ішов? Нічого не понятно, там десь слід видно. Сухим добривом. А цим бур'яни пропити вигідно. Чи залишиться багато? Так, а ну от у нас є видно, що я вже тут кропив. Циферблат побитий. Ні, прийдеться все одно поставити бункери якісь. А що там є біля хати, то це таке. Таке-таке. Так, їдемо, там у нас. Там у нас прицеп наповнений стоїть. Буквально ще трішки. Зараз будемо їхати. Ще один місяць і продавати. П'ятдесят кубів, це в нас що треба буде?
Це виходить два рази зілом і один раз антизовкою. Завести. І піде і все якраз заберемо. Ляжем, поспим. О, май гад. І все, трактор прикольний. Зетор, зетор, на якого не торошки. Остатня проходка. Соя. Ціна стрімко починає рости. Так. Качки голодні, кури голодні. Їжте. Вісімнадцять. Так, ще один раз. Так, ти це 150. Скорі, давай, давай. Я забрав керування на себе. Двадцять п'ять гектарів. Скільки там, по 3 тонни, по 4. Не знаю, як там з гречкою. Три по 4. Якщо по 4, це 100 тонн. 100 тонн, то це куча бабла. Купа, купа. Вантажівка прикольна, Вольво. Сама вантажівка. Так, що в нас тут пошишного було з технікою? Ціна. Де там воно? Обслуга. Так. Ай, щось непонятно. 45? Це типу далі не буде рости? Євросейм. Дивіться, Євросейм найдорожча ціна. Навіть возити далеко не треба. Тільки зараз от... побачимо, що там цінами робиться. Ще ростуть. Нема ціни 49. Нас обманули. Що тут стоїть на модифікатор? Де в нас воно? Може на сою. А один і один просто стоїть. Кругом більший показник. Може збільшить. 40. Кругом 1,2. Так що теж. Не, ладно, 1,15. Ні туди, ні сюди. О, то вже 50. 50-500. Я просто, мабуть, кругом поставив, а от...
Твій сіно продовжує рости. Ес. Мені нема навіть тобі як корму дати. Не надає корму, і все. Так, що воно вже? Воно вже, походу, буде зараз падати. Так, де там Євросейм? Мені здавалося, що сніг падає. Де це 150? Чому той так багато грошей бере? А що це там? Почекайте, треба в настройки зайти десь. О, це в нас що бере? Автодрайв. Налаштування. Автоматичний ремонт. Нет. Сміщення. ТДО. То ж настройки скіпнулися. Заробітна плата. Установіть, примініть. О. То жирає тільки грошей. Ну, вже тут мовотіння є в нас. Завжди. Забувається, що є вищі передачі. Не їде нікуди. Так, може засіяти травою там, де я ліс хотів посадити, той гектар, який же я давненько закинув. Півораму. І потім поставити півораму, так. Да. Там таке бомбезне місце просто. Низина така, да, там є болото таке посередині. Ух, тормоза на грані. Цей щось переїхав. Чи може змістити? Нормально. Треба ось цю точку. І сюди. Пасажири. І ще один момент цікавий, там сушилка є. Його для очищення. Може її можна купити?
МТЗ в нас потяга. І вже їздив, відкультивував. Ця штука цікава. Досить цікаво. Але мені треба комбайн. Сівалочка, ух, ще яка. А, ні, то вносить добриво. Сівалочка якийсь з ворон. Взагалі тут вже може їхати на тую базу. Так, а ми скоро купимо Кембейна. Комбайн куплятимем, звісно, з доставкою. Блін, ну з цим КАМАЗом теж прикольно. Тільки колір йому якийсь. Щось нормальне таке, то виглядає. Все, що біле. Не бачу навіть, де колір міняється. А, ну і собі з... Взагалі, цвіт обода, цвіт дизайна. Такий високий. Полотно. За такі колеса доплачувати нормально. Двигун. Тобто потужна. Яка в них скидка 58%? Може Зіланича продамо, купимо. Ні, ну ти шо? МТЗ, паршивка. Так, нам сюди треба цей трактор. Що, знов не їде? МТЗ. Треба водичі набрати. Помідори підвити, помідорки. Помідорки, помідорки, помідорки. А, тут це воно повне.
Добрався. Може, тільки ще й бочку продам. Може, тюка. Тюка ж здається копійки коштує. Бо камазик то хороший все таки. Тут 10 кубів. Хоча, мабуть, цей зів дуже дешево продасться. Йому дешево, а майже безплатно. На КамАЗу ще ззаду прицепа. І в сумі вийде 40 кубів. Так. Ну що ж, купуємо. Тепер спранимось. А ще цей ОВС продамо. Я, звісно, чуть-чуть, але якихось 1050 може буде. Пушечка, комбайн. Оп, бизон. Ладно, шутка. Не бизон. Ось до. Цей. Цей. Ще кабіна міняється. Ні, це саме прикольно. Точніше, унікально. Колеса хай ширші будуть. Тут хай буде біле. Купить зараз за доставку в нас. Буде у нас грошей на КамАЗ, бо ще жатка. Ой-ой-ой-ой-ой, а жатка тут прикольна. Хоча ще у нас багато грошей. Ну він деталізований. Він прикольний комбайн. Він заводиться просто. Кстати, ну тут все є. Відкривається дов. Слухать, як заводиться. Обезно, дивіться, все працює. Молотарки. А є автомат. Тут автомат. Понім. А звук мені подобається. Січкарня ззаду, бачите, як чук-чук-чук-чук-чук-чук. Чук. Все, і ремінь появився. Ох, димок. Можна кришку відкрити. Чи є якісь мегаричашки там? Молотарки, поворотники, жатка, заглуши. Що це? А, аварійка. Світло. Поняв.
Нема, нічого. Чи може січкарня нехай буде? Є бомбезно. В Україні такі комбайни не продаються. Я бачив, я тут бачив. Морква росте. Морку я чіпати не буду. Написано 10 літрів за годину. Дивіться, В8. Є так само молодша копія цього комбайну. Похоженький такий. Звуки теж прикольні в тому іншому комбайні. Чи там так мост підвиває, чи щось є таке. Це він тільки зразу димить. Потім все розкрутиться і перестає, да? Чи завжди димить? Ні, завжди димить. Хотів щось зглянути, а скільки зіл коштує? Та ви що такі кутки, я продавати не буду. Зіл залишиться. Майже ні за що продавати. Не варто. Подумаю, якийсь інший варіант. В районі 200 тисяч не вистачатиме. Так, бункер тут. 5 кубів, здається. Трішки менше, ніж в Дона, на один куб. І на два куби більше, ніж у Ниви. Треба йому настроїти зразу цього діла. П'ять і сім метри жатка.
пішла по трубі. Люби надовго. Як це по драбині лізти з такою трубою? Давай нормально. Мені цей наймик молотити. Здалося, що жатка не піднялася. Тут 5 кубів. Трохи менше. Що у нас там по площі? Ух, ця карта. Сімдесят соток. Потужний врожай, як 70 соток. Овець можна сіяти. 70 соток. 5, і ще може за жетона буде. 6 тонн. А з гектара буде і 10. І це ще не на 100% добрено. 10 тонн з гектара. З 25, значить, що вийде. Так, а що у нас коштує зараз ОВС? 13, потужна ціна. Що це я таки зробив ціну на ОВС? Дайте на ділянину ОВС. 2,5, та ні, це зажижно. Ні, він просто дійсно дешевий щось був. Десь на 2 треба помножити. Ще один тут чи не буде, навряд все-таки. Хоча. Ой-ой-ой-ой. Пропустив. Як я робив вдома? Ось я додавив, а не бачив. Ну, воно не бавиться, а чи воно не вдавилося?
Тобто там знищення не включене. Не поняв. Знищення, уничтожение, як там? Тут сніг, уничтожение, як включено. Буде 10 кубів з гектара. Дев'ять буде. Додому. П'ять сімсот. Так, да, це цифра. Це що за бур'ян остався? Капець. Що ж бур'яни в людей? А куди таку машину продавати? Їде. Економна. По цифрам. В реальності, на жаль, ні разу. Дуже гроші. Тим більше то якось не сіяв. Зараз побігаю, подумаю, що ж то можна тут продати. Овечок немає, тільки собача будка. Нести. Подається. Може, ми його і продамо. Чому я так рішив? Ну, бо все-таки я хочу тут бджоли тримати. Курник ще є. О. Пусто. Культивейтор. Культивейтор. До МТЗ нормальний культивейтор.
Бататішка. Сот 50 тисяч. Все рівно. Не то. Що ж то нам продати? Не кажіть, що плуга. Продати, щоб потім купити. Ну таке життя, що я зроблю. Мабуть, прийдеться дійсно плуга продати. Або де там тюковщик? Що тюковщик? А ні, тюковщик дорогий. Хоча на тюках можна ще заробити буде. Да, на тюках можна заробити. Відра. Яке все дешеве. 3000. Комбайн дорогий. Рецепі? Ні. Лук? Ну, потім куплю. На мій таке життя таке. Сама зі скидкою зразу бере пік. Колір такий тут. Дай зелене таке собі. І жовте не дуже. Червоне теж таке собі. Мабуть, зелений. Цвіт дизайна. Якого дизайна? Не бачу, щоб щось тут мінялось. Нема, нема. Стандарт, стандарт. Дивіться, не хватає грошей, а не хватає. А, мінус. Мінус, бо ще за доставку 20-ку взяли. Восемьдесят еды и все. А, типа полноприводная модель. Все у нас минусяка. Да, был и комбайн. И КамАЗа. Ну, плуга продав. Що зробиш? Життя таке. Так, щось мені там компенсують помідори. Мінус 8 тисяч. Вже краще. Коли там можна буде молоцяти цю гречку? Ой-ой-ой, ще давай. Дивимось, там щось бомбезніше зі скидкою. Просто не потрібний трактор. Реально нікому не потрібний трактор. Хоч би це ще треба було курей нагодувати якісь яйця, щоб були, щоб хоч яйця продати. Глянути ще раз, щоб не пропустити, бо то буде просто фіаско.
Так, і зразу будемо гірчицю ще сіяти після цього. Це да, і знов грошей не буде. Не щастить трішки. Так, точно ще не виріс. Зараз треба поїхати. Тих пару яєць буде продати. Цей сон, цей сон. Він мені не сниться. Так, ой, не туди. Не туди, не туди. Горох, гречка. Дивіться, все дороге до дупи, крім перецепа, 700 яєць. То там ще й навіть корм є, ось куриця заснула. Зараз буде ще трошки. Продамо, і ще вона буде в оренду якраз кембейна взяти. Дондонича. А, мабуть, на Дондонича буде ні. Щось поменше. Там німецький. Так. Корщина якусь, як він там називається. Полетів, як там поле поїхав. І тут 4 передачі, 4 діапазони, якесь таке щось. 4. Зараз за яйка си дадуть. Якраз буде в оренду взяти комбайн, а не факт, що нам довго хватить там. За резинаймити там, за це все. Віддавати прийдеться так солідненько. Так, що там? Речка в нас. Їдемо на саме менше поле. Оцей звук. Чуєте, який бомбезний?
Ні, хтось співає. Річечка, речечка, 25 гектарів. Да, тут на рахунок курса не вийде зробити. Іменно на цьому полі з курсом у нас проблеми. От нема курса, бачите? Вже, ні, вже нормально, вже поле виділило. Бо тоді повиділяло, капець, все, все підряд. Давайте зробимо. Генерувати. Ужас, що воно наробило. Дві. Непонятна система. О ні, ти пропускаєш. Чоловіче, ти що? Нічого не страшно. Навіть п'яту не включала, як навалює. Вертаємо цього молодого чоловіка. Ух, та ви що? Ви що, здиваєтесь? Це ціна. Ви гоните? Це якийсь глюк. Він поломаний. Він не робочий. Тим більше в мене взагалі грошей нема. Дивимось на комбайни. Що, якийсь... А скільки стоїть дон? 2600. О, скотиняка. Дорога скотиняка. Не знаю, вже навіть класіка. Взяти класіка. Дві двісті. Так, це задорого. Шість 200 кубів. Оренда.
Це дорогенька оренда, я вам скажу. Мабуть, треба взяти все-таки меншого. Так, ці жатки зразу підходять. Точніше, десь тут мають бути класовські, ось того. А жатки до їх якісь манюньки. Да, жаток тут, а дай Боже. А, це те, що підходить. Такий непоганий комбайн. Читайте вже сучасний навіть. А ціна смішна. Чекарня тут буде, звісно, як турбоядерна бомба якась. А без її молотить він не буде. Це система, поняли? Зразу січкарня. Яка тут виє як дійсно якась атомна бомба. Видим все, правильно. Я думаю, эти гроши наймита довольно швидко закінчаться. Так, а чому они знов так беруться? Где наше налаштування? Ага, понятно. Ну все скинулось. Поїхав. Ой, дядя. Так щось не потужно. В чому тут бур'ян росте? А що там ціна на речку? Взагалі максимум. Пятьдесят пять. Это капец, тут а сколько у нас? Четыре. А, тут три гектара. Значит, я помилявся. С трех гектаров побачим, что зараз выйдет. Так, техніку до комбайнів. Що він став? Дурік, давай. Далі що йому треба?
Далі треба їхати, він не їде. Чого ж не хочеш? Як я зрозумів, гречки менше ходять, ніж сої. По 3 гектарам побачимо. Можливо, я відкоригую ціну, щоб було більш-менш справедливо. Хоча ні, мабуть, така ціна останеться. Бо гречки дійсно йде менше з гектара, ніж сої. Культура ця сорого я взагалі не знаю, що воно таке, з чим його їдять. Що це за пропуск? Що це таке? Можливо, це мікроморквяний поле продам. І мабуть, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пальці вгору, дзвіночка натискайте. Всім пока.